28 липня, всесвітній день боротьби з гепатитом. Напередодні знакової дати інфекціоністи нагадують про симптоми, профілактику і небезпеку цієї хвороби. Найбільш поширені чотири види гепатиту: А, Б, С і Е. Перший та останній зазвичай не викликають ускладнень і лікуються за кілька тижнів. Тим часом гепатити Б і С можуть потягти за собою цироз. І рак печінки. Лікування від цих типів триває щонайменше місяць. Далі постійний медичний нагляд. Наразі в реєстрі Дніпропетровщини 3,5 тисячі пацієнтів з гепатитами Б і С. З них півтори тисячі вже здорові. За оцінкою інфекціоністів 50% хворих не звертається за допомогою. Соромляться або й не знають про хворобу. Часом люди відчувають лише втому і біль у суглобах, а ці симптоми бувають і при звичайній застуді. Поширене і саме лікування хворі призначають собі ліки від гепатиту, які не відповідають індивідуальним потребам. Зрештою, хвороба прогресує. Что касается Б-гепатита и А-гепатита, и Е-гепатита, e у кого-то может быть тошнота, рвота, высокая температура, у кого-то боли в животе, у кого-то выраженные боли в суставах. Клиника очень, перед тем, как человек пожелтеет, она может быть самая разнообразная. При Ц-гепатите такой картины не увидишь. Только тогда, когда человек обращается, мы начинаем... Него... А может быть, вы видели, что у вас моча изменила окраску, а может, вы замечали и раньше еще, а может, у вас пропал аппетит еще за две недели. Да, то есть наводящими вопросами. Амі доктор уже може тоді дифференцірувати і сказати, що да, давайте обслідуємося на гепатит. Віруси гепатитів Б і С передаються через кров. Захворіти можна після операцій, вживання наркотиків, стоматологічних втручань, татуажу і навіть після нарощування нігтів. Куди звертатися, якщо не вберегли себе? Дніпровська клінічна лікарня, номер 21 що на вулиці Канатній, може надати повну консультацію та провести обстеження. Головне, не боятися прийти по допомогу. Особисті дані з реєстру захищені.